У рамках робочого візиту на Перечинщині голова Закарпатської ОДА Олексій Петров проінспектував капітальний ремонт траси Ужгород-Самбір-Львів. Це буде третя стратегічна гілка для краю, яка з'єднає Закарпатську і Львівську область. Сподіваюсь, що ми її в цьому році, нам погода не завадить, ми її закінчимо. І це буде така третя гілка стратегічна для Закарпаття, яка з'єднує Закарпатську і Львівську область. Чим, звичайно, ми досить суттєво покращимо такий транзитний потенціал, в тому числі туристичного потоку, який йде біля наших європейських кордонів. Капітального ремонту дороги тут не було з моменту її будівництва. Через суцільне бездоріжжя на цій ділянці водії намагались якомога частіше оминати цей шлях. Дуже великі ями, зараз бачу, ніби щось роблять. Думаю, дорога, де є дорога, там суди краще. Живеться людям і взагалі туристів більше. За словами голови Перечинської ОТГ Івана Погоріляка, дорога Н-13 важлива з точки зору транскордонного співробітництва. Капремонт дозволить забезпечити доступ до перлин краю і сприятиме розвитку туризму. Ми були фактично відрізані від всього світу. Зі Львова до нас машини не їхали, бо перевал був в поганому стані. Зі Сваляю до нас не їхали, бо також перевал в поганому стані. Це для нашого оцього регіону, для Ужанської долини, це перспектива розвитку наших громад і в одному, і в тому ж і в туристичному напрямку. Ми дуже надіємося, оскільки тут сполучені зі Словаччиною, з Польщею, що до нас туристи поїдуть з боку Львова по цій дорозі. За амбітним планом на 2020 рік в Закарпатській області буде відремонтовано та побудовано 86 кілометрів доріг державного значення.